Поспілкуватися з містянами до Львова приїхала очільниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Під час промови вона порушила питання, а чи за останні 5 років стало краще жити українцям? Скажіть, будь ласка, втілені 144 реформи привели до покращення нашого життя в Україні? Ні! А скажіть, будь ласка, ці 144 реформи зробили наше життя тяжчим? І так відповідає вся Україна, щоб ви знали. Говорили і про монетизацію субсидій. За словами представників «Батьківщини», ідею виплачувати фіндопомогу готівкою вони пропонували ще 3 роки тому. Проте зробили це чомусь лише тепер. Також політики зазначили, що пенсії в країні, на які прожити в наш час практично неможливо, мали б бути не меншими, ніж прожитковий мінімум. А це понад 4 тисячі гривень. Влада нічого кращого не придумала, як свої проблеми перекласти на проблеми всіх громадян. Тобто на кожних цих питань є відповідь. Просто потрібно політична воля. Потрібно, щоб при владі були фахівці, громадяни України, а не заробітчани, які приїжджають і тут роблять експерименти на українській нації. А ще партійці «Батьківщини» наголошують, що українська влада намагається зараз темою війни відволікти громадян від насущних проблем в державі. Нас лякають тим, що буде загострення на фронті. Треба боротися з корупцією тут в Україні, бо найбільший ворог, крім Путіна, є тут всередині України. Це той чиновник, який заробляє на громадянах України. Тож Юлія Тимошенко підкреслює, що зараз саме від людей залежить, чи зміниться їх життя на краще. Головне – прийти і проголосувати.